Вітаю, мої любі, з вами, як завжди, Тигролін та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Сьогодні за віконцем у нас дощик, сумно, всі справи, проте Геловін продовжується, і цього тижня нас чекають якісь нові завданнячко, які присвячені безпосередньо цій темі, тож будемо дивитися. Але перед початком хочу сказати вам інформацію про те, що цього коника з HMDM, не пам'ятаю, як точно його звати, приберуть 15 листопада, тож якщо ви хочете, він вам подобається, то беріть, купуляйте, бо, на жаль, потім він вже прибереться з нашої гри. Зараз він стоїть у Форт Пінта, там, де всі нові коники, тож, якщо, знову ж таки, він подобається вам, обов'язково беріть. Ну, а тепер до оновлення. І зустрічається оновлення з якоюсь новенькою штучкою «Поклич примару відьми». Цікаво дуже безпосередньо, але читаючи новини сайту, зрозуміло, що це щось типу як виклик Томпсона, що через 15-24, як пишуть хвилини, з'явиться в нас ця примара і треба від неї втікти. Тож, думаю, це, в принципі, щось подібне, але побачимо, що там буде. Тож, давайте, напевно, зразу будемо йти туди і дивитися, що де як. Так, для початку я бачила, що у цього привода є завдання, і безпосередньо думаю, що це завдання з наїзником Томпсона, так, у нас три цього завдання буде сьогодні, щось мені, ну, нагадує минулі роки, і нібито, так, шум якийсь... І, скоріш за все, це наші друзі, а саме Лінда Чанда. Там вона на тому острівці маленькому. Проте, якщо вас це цікавить, можу вам запропонувати подивитися відео з минулих років. Обов'язково залишу десь внизу посилання, або десь тут буде у вас зверху. Ну, а ми давайте будемо підходити, напевно, до ось цього духа. В принципі, це те ж саме завдання, що й було минулого року. Тут наша головна задача – зібрати як більше цукерок. Ну, знаєте, як іноземні ці всі свята, ну, цей Геловін, бувається, що ви там вдягаєтесь, як там хтось, і йдете до звичайного народу. Ну, в даному випадку до Юрвіка і до юрвікських людей. І там кажете, солодощі чи гаманець, чи солодощі там, чи смерть, чи щось типу в цьому роді. Там багато різних таких словосполучень. І тож, в принципі, це те ж саме. Тут у нас така хоробра привид, яка видно, що давно тут перебуває. Вона вже звикла до всіх цих традицій. І тож, вирішила зайнятися безпосередньо ось таким от, лякаючи людей, але тим не менше просячи або цукерки, або щось. Також вона просить, щоб ми вдягали якусь там певну або маску, або одяг, щоб підходити до його стиля, до її, точніше, перепрошую. І, відповідно, за це нібито буде даватися більша нагорода. Не знаю, в принципі, минулого року я вдягалася просто так, воно нібито пропускало, але... Чесно, і я не пам'ятаю, як це все було, і цього року якось, ну, можливо, за це будуть так само давати жетончики, тож це буде навіть необхідно, якщо ви там копите, і, можливо, будуть давати досвід. Та й, в принципі, таке. Тож наша головна задача – під'їхати, налякати, попросити гаманець або цукерочки, і поїхати далі. Тож, так, все абсолютно, що і минулого року, чесне слово. І потім, після цього, ми поїдемо на Йорвік і лякаємо людей, і все, коротше, таке. Тому це завдання на кожен день, як я розумію, і потрібно буде приходити кожного дня, брати його, виконувати або вдягатися, і за це, можливо, дасться нагорода. Так, нагорода дається, 10 досвіду персонажу, 2 жетончика і досвід конику. В принципі, непогано. Да, і жетончики дають, і досвід персонажу, тож хто там хоче собі більше левел, тому, думаю, це прям для вас завдання. І так, є, все віддала, все добре. Так, а тепер безпосередньо саме круте оновлення – це те, що можна стрибати або з додаткової анімації, або з Росі. Це прикольно, і невже ми дочекалися цього моменту, що ми з Росі стрибаємо? Вау, це дуже круто. Ні, ну насправді це дуже хороше оновлення. Надіюся, що
з іншого Allure, ну, верні, спеціальної анімації, теж все добре працює. Так, а тепер давайте до нашої ось цієї дівчинки. Що це за місце і як я сюди потрапила? Не знаю навіть. Ти чула про відьму Примару, що блукає Йорвіком? Я їхала в архі по золотолистому лісі, коли зіткнулася з нею віч на віч. Раптом мене оточила темрява, і я побачила тінь, що нависла наді мною. Я озирнулася через плече, намагаючись бігти якомога швидше, але магія відьми оточила мене. Коли я прокинулась, то побачила, що перебуваю тут, у цьому замку, а її жахлива постать відступає в небо. Коли вона відлітала, лист прухнув на землю. Вона випустила його навмисно? Чи вона заманювала мене, щоб я пішла за нею? Ух ти, цікаво. Якщо хочеш, можеш забрати листа, але будь обережно. Відьма неодмінно спробує знайти те, що належить їй по праву. Ага, о, жетончик нам дали. Так, 3 уламки і завдання з цим листочком. Щось я читала, що нібито дадуть 8 цих уламків, проте треба чекати 15-24 хвилини, тож ходімте на Йорвік. Так, це завдання, як ви зрозуміли, я не буду озвучувати. Воно залишається монологічне і так само з тим озорним духом, так само можна буде послухати у монологічному відео, там все те ж саме і залишилось. А от з цим саме духом я зроблю окреме відео, розповідь про нашого наїзника Томпсона, тож дочекайтеся, ще має вийти якась частина наступного разу нібито. Так, ну що, а я погнала чекати нашу відьму. У-ля-ля, я тепер з відьмою. Чорт, що це було? Ні! Ні! Чорт, як так можна було? Ну, зате ви на неї подивились, я теж. Чорт, гаразд. Піду ще візьму. Ну, як то кажуть, провтикала 3 штучки з уламків цих, ну нічого. Можливо, наступного разу дадуть більше. Тож, ходімо. Так, другий раз все посиніло. Ось і вона. Тож, ну, цього разу я не здамся, ні. Я буду дивитися вперед. Майже не буду дивитися назад, але, блін, як цікаво, оп. Як цікаво, яка вона там гарна. Вона схожа нібито на відьму Вала, тому що ворони, але у Вала, типу, були роги якісь. Але ж, можливо, там якась інша Вала, ой-ой-ой. Та й таке. Але так прикольно, вона спочатку синіє, потім з'являється такий звук. О, о, а, 6 все ж таки дають, не 8. І ста досвіду конячці, блін, прикольно. Ну, не знаю, як на вас, а як на мене, ну, таке собі щось таке. Маленьке оновлення, напевно, воно більше для тих гравців, які ще не читали це все, не проходили. Але раніше, я пам'ятаю, давали набагато більше досвіду, зараз дуже мало. Ну, проте дізнаєтесь про наїзника Томпсона і про цього духа цікавого, про відьму трошки ми з вами теж дізналися. Але цікаво, чому саме вона, типу, в цитадель присилає людей, а не наїзник Томпсон, бо раніше він цим займався. Невже він собі знайшов ремітницю? Тож, ну, а на цьому я буду з вами прощатись і до нових. Ледь не забула, коні цього місяця Дорха і Солос. Продаються, як завжди, біля Мондштата. Якого Мондштата? Морланда. У нашого чувачка, який завжди продає чарівних коней. І також, як ви розумієте, вони доступні на цілий місяць, тож придбайте, якщо вони вам подобаються. Ну, а на цьому точно все. Бувайте!